Добрий вечір. У столиці 17-та. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». У студії Олекса Кіпкало. І зараз говоритимемо про такі події. Зупинити агресію Росії. Кияни зранку вийшли на Майдан, щоб привернути увагу світу до війни на Донбасі. Чи знизять ціни на проїзд у приміських маршрутках? Влада Київщини закликає приватників скасувати підвищення. Справа річної давнини. В обвалі перекриттів будинку на Богдана Хмельницького, де загинули люди, звинуватили виконроба. Отже, ситуація в зоні АТО залишається критичною. Керовані Кремлем терористи за минулу добу знову більше сотні разів порушили режим тиші. Найскладніша ситуація зберігається в Авдіївці, поблизу Донецького аеропорту та біля Азовського моря. За минулу добу внаслідок бойових дій загинули троє українських військовослужбовців, восьмеро отримали поранення. Бойові дії під Авдіївкою тривали цілодобово. Довгоочікувана тиша через неповні 4 години була порушена канонадами ворожих гармат та мінометів. Дещо згодом російсько-окупаційні війська підтягнули танки і відкрили вогонь по позиціям сил антитерористичної операції. В результаті атак ворога вчергове постраждали місцеві мешканці. Пізно ввечері через пряме попадання артилерійського снаряда, випущеного ворогом у багатоповерховий будинок в західній частині міста, без житла залишилася сім'я з 5 малолітніми дітьми. Станом на 7 ранку з міста було евакуйовано 244 мешканці, з яких 114 діти. Півсотні киян у червоних капелюшках та шарфах вийшли на Майдан Незалежності на підтримку жителів Авдіївки. Активісти вимагали припинити російську агресію. Головна мета акції – привернути увагу світової громадськості до війни на сході нашої країни. Учасники заходу поєднали мотузкою 2 ліхтарі біля стели Незалежності, на яку повісили червоні стрічки. Вони символізують солідарність з тими, хто захищає Україну, і з тими, хто загинув за її незалежність. Це акція солідарності з тими військовими або з тими людьми, які зараз знаходяться під обстрілами. Це не тільки Авдіївка, це і Сартана, і ряд інших міст на сході, по яких зараз іде посилена атака, да, військова з боку агресора. Тому це акція солідарності з тими людьми, показати, що ми про них не забуваємо, що ми готові допомагати. Ця акція може підтримати не тільки бійців напередку, що вони бачать, що нам не байдуже, що ми якось об'єднуємось для того, щоб підтримати їх. Але так само це може і якось нас об'єднати, ну, щоб ми бачили, що ми не самі, що є ще люди, яким не байдуже. У Нацгвардії випробовують новітні зразки наметів. 3 шарові складні модулі тестують у бригаді швидкого реагування. Польові укриття зроблені з металевого каркасу та збираються за 20 хвилин. Вміщують 3 десятки військових. Якщо намети витримають випробування, то ними можуть забезпечити бійців на передовій. Намет складається з 3 частин. Це зверху намету йде тент з тканини вітровологозахисної, яка не гниє. Потім йде зовнішній намет з бавовняної тканини. І внутрішній намет, який ви бачите, він зроблений з тканини слімтекс, так називаємої, що дає змогу працювати даного намету як система, така як в термосі. Тобто взимку в даному наметі при наявності 1 бойлеріану печі польової, комфортна температура приблизно 22 градуси. У Києві правоохоронці виявили арсенал боєприпасів у підсобному приміщенні столичного паркінгу. Отримавши оперативну інформацію, поліцейські провели обшук приміщення і виявили гранату РГД-5 без запалу, світло-шумову ракету, 1 підствольну гранату для автомата Калашнікова та 2 димові шашки. Крім цього, було вилучено 233 патрони калібру 7,62 мм, 16 димових зарядів, 4 банки із порохом, магазин для пістолета та деталі до автомата Калашнікова. Прокуратура Києва оголосила про підозру виконробу, який 25 лютого 2016 року керував будівельними роботами на вулиці Богдана Хмельницького, 12-14 у центрі Києва, що призвели до обвалу перекриття будинку і загибелі 2 людей. Досудове розслідування встановило, що виконроб, не маючи проєктно-кошторисної та дозвільної документації, давав іншим робітникам незаконні вказівки та роботи з руйнування та демонтажу міжкімнатних перегородок у будинку, який, крім того, є об'єктом культурної спадщини. Прокуратура подала до Голосіївського райсуду клопотання про домашній арешт для підозрюваного.
Місто не має наміру скасовувати рішення про заборону продавати алкоголь у торгівельній мережі столиці в нічний час. У таку позицію міської влади підтримує 70% жителів столиці. Про це сказав мер Києва, коментуючи поширену деякими ЗМІ інформацію, що таке рішення, мовляв, є незаконним. Аналізував. Знаєте, звідки вкид? Виробники алкоголю не дуже задоволені. Тому що вони хочуть торгувати. Торгувати, будь ласка, ми не заборонюємо. Але на сьогоднішній день, і це не тільки наша прерогатива, це світовий досвід, коли продаж алкоголю в нічний час заборонений. Більш того, ми знаємо, що криміногенна ситуація в місті Києві бажає кращого. І велика кількість, переважна більшість злочинів, які скоюються, на жаль, в стані алкогольного сп'яніння. В цьому напрямку ми... Наша позиція чітка і невідступна. Продаж алкоголю вночі не повинен бути. Київська обласна адміністрація закликає перевізників з понеділка, 6 лютого, знизити вартість проїзду у маршрутках до попереднього рівня. За словами голови обладміністрації Олександра Горгана, упродовж тижня до 13 лютого працюватиме комісія з визначення обґрунтованої вартості проїзду, яка враховуватиме рівень платоспроможності населення, вартість палива та інших чинників, що впливають на ціну проїзду. В адміністрації кажуть, що третина працездатного населення Київщини їздить на роботу до столиці, і тариф на проїзд суттєво впливають на матеріальне становище людей. Нагадаю, ціни у приміських маршрутках з 21 січня зросли у середньому на 40% до 12-15 гривень за поїздку. Упродовж доби підприємства «Київавтодору» використали понад 3 тисячі тонн солі та піщано-соляної суміші для обробки вулиць міста від ожеледиці. У комунальній корпорації повідомляють, що багато ділянок доріг і вулиць доводилося обробляти по 5-7 разів. Сьогодні дорожники продовжують чистити від снігу другорядні вулиці та повторно прибирають зупинки, очищають зливоприймачі та оглядові колодязі. На дорогах Києва працюють понад 4 сотні машин, спецтехніки та майже 4800 працівників. На цю годину в мене все. Наступний випуск дивіться о 19:00. Зараз Роман Сагай про спорт. Моє вітання в ефірі новини спорту. Українська пара Олександра Назарова-Максим Нікітін виграла золоті нагороди у змаганнях з фігурного катання на зимовій універсіаді 2017, що приймає Казахстан. У змаганнях танцювальних пар наші фігуристи були кращими як у короткій програмі, так і у довільній, набравши загалом рекордні 165,62 бала. У боротьбі за золото українці більше ніж на 8 пунктів випередили дует з Росії. Для дворазових чемпіонів України це друга нагорода великих міжнародних змагань. 2015 року вони стали бронзовими призерами чемпіонату світу серед юніорів. На універсіаді 2017 це вже друга золота медаль збірної України. Какой большой бы ни был разрыв между предыдущим или последующим местом, мы на это не обращаем внимания. У нас цель именно откатать на максимум, откатать хорошо и выполнить все те задачи, которые нам ставят тренера. Донецький «Шахтар» на португальському зборі зіграв черговий спаринг. Цього разу суперником гірників став датський клуб «Ольборг». На 34-й хвилині гри влучним ударом з поза меж штрафного відкрив рахунок «Марлос». За 2 хвилини по тому йому вдалося подвоїти перевагу, щоправда, з пенальті. А на 90-й хвилині Андрій Борячук поставив у матчі ефектну крапку результативним ударом головою. Наступний спаринг «Шахтар» проведе сьогодні о 17:30, коли зустрінеться з корейським «Кванджу». Київський будівельник вийшов до фіналу 4-х Кубка України з баскетболу. Підопічні Володимира Коваля реваншувалися у матчі відповіді 1/4 фіналу, перемігши вдома з необхідним рахунком Запоріжжя. У січні гладіатори поступилися суперникам з різницею у 5 очок. Таке відставання відіграти для лідера чемпіонату не становить проблем. Втім, у Кубку буває все. Тим більше перед звітним поєдинком у Запоріжжя змінився головний тренер. Замість Дмитра Щеглінського команду очолив Валерій Плеханов. І для першого це був останній матч на посаді головного. Тренерські призначення зазвичай позитивно впливають на гру команди. Але у палаці спорту будівельник не дав розгулятися Запоріжжю. 83-68. Перемога господарів, у складі яких найрезультативніше зіграла американська пара Дугат і Стефенс. Компанію будівельнику у фіналі 4-х Кубка України склала одеська «Біпа», яка вийшла до наступної стадії без бою. Кривбас знявся зі змагань.
Мы начали хорошо играть в защите, потом потеряли концентрацию. За счет этого Запорожье вернулось в игру. И потом уже нам было тяжело возвращаться в игру. Мы перехватили инициативу и добыли очень важную для нас победу. Ну что ж, на этом все. Будьте здоровы!